це коли всі люди в місті. Єдність – це з'єднання. Єдність – це коли хтось єдне. І всі дружать. Коли мир з'єднуються люди. Єдність – це щось одно. Єдність – це знаходження багато друзів. Єдність – це коли люди збираються разом. Це коли щось з'єднується, якісь команди чи групи об'єднуються. Єдність – це коли люди переймаються один за одного. Єдність – це, мабуть, те, що країни, наприклад, єднаються, або там хтось єднається. А єдність – ну це згуртованість, це коли люди об'єднуються заради спільної мети, там боротьби чи просто заради чогось. Я так розумію. Ну, єднання, об'єднання нескольких народів в один ради одної общей цілі для достижения каких-то висот, а не бути где-то внизу. Как-то так. Єдність – це сплоченість і нахождение общих, наверное, інтересів і общих цілей.